20 захворіли на коронавірус і двоє одужали за останню добу на Кіровоградщині. Повторні ПЛР-тести показали негативні результати у двох кропивничанок – матері і доньки. Натомість інфікувалися 13 жителів обласного центру, троє Кропивницького району та по одному жителю Знам'янського, Компаніївського, Маловисківського і Долинського районів. Загалом від COVID-19 в області лікується 209 осіб. Хвора на COVID-19 працівниця Кропивницького територіального центру доставляла продукти пенсіонерам. За даними CBN, 10 днів тому жінка занедужала. Перший тест показав гостру респіраторну інфекцію, тоді як ПЛР-аналіз підтвердив коронавірус. Наразі соцпрацівниця перебуває у лікарні, з якою кількістю людей вона контактувала, чиновники не коментують. Я не маю права конфіденційно поза більше по телефону давати взагалі інформацію про хворих. Проводиться під розслідування. Я не хочу нічого коментувати. 20 тисяч медичних масок, 10 тисяч пар оглядових рукавичок та 120 захисних окулярів. Таку допомогу медикам Кіровоградщини передав благодійний фонд «З добром до людей», президентом якого є харків'янка Тетяна Біловол. Ми приїхали для того, щоб в першу чергу сказати велику вдячність медичним працівникам Кіровоградської області, міста Кропивницького за ту титанічну працю, за той професіоналізм, за ту мудрість, що вони себе не щадять і роблять на передовій для того, щоб захистити всіх жителів не тільки цього регіону, а нашої країни від цієї дуже серйозної недуги. Благодійну допомогу від родини Біловолів медзаклади області отримують не вперше. Вже багато років, на протязі 20 років, ця сім'я постійно допомагає нашому району. Тому що Олександр Миколайович був нашим депутатом, він лікар, він з розумінням ставиться до всіх наших проблем. Також і його дружина, яка є очільницею цього благодійного фонду «З добром до людей всеукраїнського». І ви знаєте, коли розпочалася вся історія з коронавірусом, коли пролунав дзвінок Олександра Миколайовича, я отримала радісну звістку про те, що він нам щось допоможе. Нині в регіоні майже половина хворих на коронавірус – саме медичні працівники. Тому наразі засоби індивідуального захисту їм необхідні, як ніколи. Те, що сьогодні фонд і сьогодні Олександр Миколайович нам, ви бачите, цю допомогу сьогодні привіз до обласної лікарні, і тут разом мої колеги, це велике йому спасибі, тому що і рукавички, і маски, і ті окуляри, які там, я знаю, є в коробках, вони нам дуже потрібні. Основну частину благодійних масок, рукавичок та окулярів отримали районні лікарні. Це, що він відкликнувся, це надзвичайно важливо. Чому? Тому що якби сьогодні всі, весь бізнес, чи будемо говорити люди, відкликнулися і підійшли з такими підходами, напевне, ми б ту біду здолали набагато швидше. От і уберегли б медичних працівників, бо нічого нема дорожче людського життя. І він якраз в тому турбується і надає допомогу, яка потрібна. Тому мій святий обов'язок, як медика, як лікар, як колеги, бути сьогодні серед цих людей, які на передовій, сьогодні боронять цю дуже серйозну біду, яка прийшла до нас на Україну. І лікарі, і благодійники зазначають, тільки об'єднавшись, можна побороти пандемію як на Кіровоградщині, так і на території всієї України. Марія Староста, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. 50 мобільних для медиків придбає міська рада Олександрії. Про це заявив мер Степан Цапюк. У такий спосіб планують налагодити кращу комунікацію пацієнтів із сімейними лікарями. Це дасть можливість цим жителям Олександрії, які з врачом підписали протокол, не потрібно було шукати телефон регістратури, не потрібно було шукати нового врача, який там його підміняє. Тобто автоматично буде включена переадресація. Якщо буде його підміняти якийсь врач, значить, одразу вже дзвінок цей буде переадресований до цього врача, або в відсутності, значить, на регістратуру. Заживо горять птахи, що огніздилися біля ставка в селі Степове Кропивницького району. Це відео зняла тамтешня жителька Галина Тирон. Каже, невідомі підпалюють очерет вздовж водойми. Гинуть фазани, качки, лебеді, гуси, чаплі та червонокнижні сірі журавлі. Рятувальників селяни викликають мало не щоночі. Проте пожежі не припиняються. А якби ви чули, як кричали фазани, це страхіття, як вони кричали. Ну, з гнізда вони не встали, вони погоріли всі. А там верба була,
Уявляєте собі, жива верба, зелена, висока, вона згоріла як свічка. І біля тої верби сиділа лебідка. У неї один бік обгорів, але вона жива була, вона не встала з гнізда. Вночі донька моя прокинулась, каже, мама, таке робиться. І коли я вийшла на балкон, доньку, там до того горіло, ви знаєте, це до того страшно. Я думала, там будинки горять. Без останніх дзвінків і випускних цьогоріч школярі завершуватимуть навчання. Через карантин профільне міністерство рекомендувало освітнім закладам не проводити масові заходи. Про це йдеться на офіційному сайті Міністерства освіти і науки. Минулоріч у школах Кропивницького офіційні лінійки замінили на ігри та квести. Про штрафи за відвідини церкви у Великдень попередив жителів Петрівського району. Голова райдержадміністрації Валерій Бульбот каже, патрулі поліції посилено працюватимуть у святкові дні, тож закликав людей подбати і про своє здоров'я, і про власний гаманець. Будуть виписуватися штрафи стосовно порушення карантину відповідно до норм чинного законодавства і норм карантину. Так що віднесіться також до свого сімейного бюджету з повагою. Печуть паски і фарбують яйця традиційно до Великодня в Україні. Кипить робота і в оселях господинь на Кіровоградщині. Півстоліття пече паски кропивничанка Валентина Шкуренко. Справі її навчила свекруха. Сіяли муку, готували опарочку і таке все. А потім свекруха піч пекла, затоплювала, велика піч у нас була. Ну і хорми були такі величенькі. Перше тісто місили, а потім виробляли, а там дровами піч топилася. Ну, а тоді свекруха мене пічою завідувала, а я тістом. До свята готується разом із молодшою донькою. Раніше Наталя допомагала пекти паски, тепер навпаки. Знає різні рецепти, але улюблений мамин. Сама краща паска – це моєї мами. Так що ми її завжди печемо, вона смачненька, солоденька. Ну, мамка завжди розказує, що треба додати туди або водка, або коньяк. От, і не всіх рецептах є таке інгредієнт такий. Ми завжди, скільки помню, ми завжди туди льємо, щоб вона довше не черствіла, довше зберігалася, смачніша була. До Великодня донька з мамою замішують близько 10 кілограмів тіста. Допомагають у справі й інші члени родини. О 4-й годині ранку прокинулася. Помолилася і почала пекти. Я за місією слідкую за тістом. Чоловік випікає, бабушка формочки маже. Кирило Ігоревич дегустирує. Я поставила ці пасочки, і це пектися будуть при температурі 175-180 градусів 20-25 хвилин. Великдень вважають свято родинним, однак після спільної трапези сім'я традиційно ходить у гості. Цього року через карантин залишаться вдома. Поставимо все на стіл, прочитаємо «Отче наш», а тоді священою водичкою це все посвятимо. О, і будемо тоді сідати і їсти. Чаклувати над випічкою фізично неважко, кажуть господині. Однак, наче вперше, щоразу хвилюються, аби паски вдалися. Марія Тарасенко, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у суботу, 18 квітня, очікується погода з мінливою хмарністю, без опадів. На поверхні ґрунту вночі передбачаються заморозки. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 9 до 14 градусів із позначкою плюс, вночі від 0 до 5 градусів тепла. По місту вдень очікуйте від 12 до 14 градусів вище нуля. Вночі температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 15 мікрорентген на годину.